Готувала масові заворушення та хотіла захопити будівлі державних органів влади. Саме в цьому слідчий комітет Білорусі звинуватив колишню кандидатку на пост президента країни Світлану Тихановську. Генеральна прокуратура Білорусі отримала документи на екстрадицію опозиціонерки, яка наразі перебуває в Литві. Тож, яка реакція на обвинувачення самої Тихановської, дивіться далі. Далі забути ці 10 тисяч, і ніяким буде розігнати ці 10 тисяч. Значить, люди готові, ну, Гомель, ви знаєте, він ще такий процесний город, готовий ще на кандидат. Це відео опублікували працівники слідчого комітету Білорусі як доказ того, що колишня кандидатка на посаду президента країни, опозиціонерка Світлана Тихановська, причетна до організації масових заворушень та підготовки захоплення адміністративних будівель. Воно було зроблено 5 серпня 2020 року, за кілька днів до президентських виборів. Правоохоронці хочуть екстрадувати оголошену ще в жовтні в міжнародний розшук Тихановську. Ребята, ви повинні розуміти, якщо хто мене не знає, я... Вообще не понимаю, как потом все это происходить будет. Понимаете, вообще не понимаю. И слава Богу, что у меня сейчас есть Олег и Маша, потому что они бы меня точно затоптали. Человек, который не умеет отбиваться. Також слідчий комітет повідомив, що розслідування кримінальної справи стосовно 4 довірених осіб Тихановської завершене. Білоруські журналісти припускають, що йдеться про Олександра Шабаліна, Тетяну Каневську, Юрія Власова та Дмитра Івашкова. Їх затримали в Білорусі у період з 6 до 8 серпня. Дмитра Івашкова затримали у вересні під час протестів. Правоохоронці отримали інформацію про те, що особи з найближчого оточення Світлани Тихановської готуються до масових заворушень і захоплення будівель державних органів на території Гомеля. Для здійснення плану останні шукали охочих серед колишніх військовослужбовців, співробітників органів внутрішніх справ і Міністерства з надзвичайних ситуацій. Слідчі заявили, що підтримуючи план, Світлана Тихановська погодилась видати грошові засоби на закупівлю електрошокерів, газових балончиків, рацій, мегафонів та інших речей, призначених начебто для скоєння злочину. Наразі матеріали розслідування передані до прокуратури. Олександр Шабалін наразі перебуває в Мінському СІЗО і знайомиться з матеріалами справи. Суд відбудеться наприкінці березня. Родичі Тетяни Каневської також повідомили про завершення розслідування. Швидше за все, суд над нею відбудеться в Гомелі. Сама Тихановська наразі перебуває у Литві. Сторона Тихановської вже прокоментувала запис зібрання та заяву слідчого комітету Білорусі. Прес-секретар опозиціонерки Анна Красуліна заявила, що на відеозаписі дійсно була Світлана Тихановська. Проте сама опозиціонерка не брала участі в розробці планів захоплення органів влади. На опублікованому відео видно, що вона вийшла з кімнати, щоб не продовжувати обговорення. І, як показують більш 200 днів білоруського протесту, Світлана Тихановська і її команда підтримували тільки мирні методи. Анна Красуліна додала, що за час передвиборної кампанії і місяці протестів Тихановська спілкувалась і буде продовжувати спілкуватись з білорусами. Проте це не значить, що вона причетна до підготовки захоплення органів державної влади. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».